На вулиці Лесі Українки у Луцьку кронують дерева. Працівник підрядної організації, що виконує роботи, Влад Ющик, огороджує периметр навколо дерев, які обрізають. Для техніки безпеки, щоб люди, які йдуть, щоб їм не впала на голову якась гіляка. Лучани, з якими ми поспілкувалися, розповіли, чи зручно облаштована зона для пішоходів. Як можна, це ж робота. Можуть різати вже ніяк то. Другий раз я сьогодні тут йду, це дуже незручно. Робота є робота. То, що стоїть, кажуть, охорона людина якась, і стоять знаки, щоб люди ограничувалися, не йшли під тими деревами. Працюють від 9 ранку, каже водій автовишки Леонід Кравець. Нам сказали 30% тільки убрати, остальне хай лишається. Так ми робимо. Їх робить, щоб вони були одинаково більш-менш обрізані. При тих розкладах, як його раніше покоронували, треба було раніше за тим слідкувати, а не зараз, коли вже йому, будемо так говорити, мало що поможе. Леонід Кравець розповів, за день обрізали 6 дерев. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.